літочко. Забриніло літочко світлими піснями. Для людського серця чарівна пора. Заквічалось літочко дивними квітками, а у синім небі білих хмарок гра. Літочко барвисте, на тепло багате, на красу безмежну й чарівні пісні. Від земної ласки аж душа крилата, і злітає раптом в небеса ясні. Кожну пору року на землі красиво. Літочко ж найкраще, бо усе цвіте. Так, земля чарівна, а життя – це диво. Треба тільки знати правило просте. Раз тобі вдалося на землі цій жити, то живи і тішся, та радій красі. І не треба словом нам, творця, гнівити. Розтвори печалі у рясній росі.